друзі! Привіт всім! Нарешті ми дочекалися зустрічі з вами, а ще ми нарешті дочекалися повернення нашого англійського відеословнику. Для того, аби дізнаватися багато нових англійських слів і вивчати, звичайно, їх. До речі, Маша, яка мова тобі подобається? Ой, мені дуже подобається французький язик. Ну, я, звісно ж, в школі вчу англійський, так що без нього нікуди. Так, без нього зараз нікуди. Давайте зараз подивимося наш англійський відеословник і вивчимо перше слово. Привіт, хлопчики та дівчатка! Після довгої перерви ми повертаємося до вас, аби продовжити вивчати англійський відеословник. Сьогодні я вам розповім про джирафа. У перекладі на англійську мову жираф перекладається як жиреф. Це дуже цікава та кумедна тваринка. Уявляєте, вони не можуть позіхати. А ще у джиреф не тільки довга шия. Незвичайною довжиною цих тварин відрізняються також хвіст та язик. Незважаючи на дуже довгу шию, жиреф не може дістати до землі. Тому, аби попити водички або пощипати травичку, йому доводиться ставати навколішки або дуже широко розставляти лапи. Крім звичайної рослинності, яка росте на деревах, жиреф дуже любить їсти цибулю в сирому вигляді. Також візерунок на шкірі жирафа унікальний, як і відбитки пальців у людини. До речі, за кольором малюнка можна визначити вік жиреф. Чим він темніший, тим старша тварина. Ну ось на сьогодні і все. До наступних зустрічей. Бувайте! Ось ми вивчили перше слово на сьогодні. Це жираф. До речі, англійську мову... І не тільки англійську мову потрібно вивчати, аби для того, щоб розширити свої можливості в спілкуванні. До речі, коли ми їздимо в різні країни, ми зазвичай що розмовляємо не українською мовою, не завжди українською мовою, а і також не завжди використовуємо мову жестів, але розмовляємо англійською зазвичай. Ось тому потрібно якось поширювати свій словниковий запас, скажімо так. Минулого разу ми дізнавалися такі цікаві факти про сонячну систему. Пам'ятаєш? Так. Ці факти, що там розповідалось? Там розказувала, що в сонячну систему входять планети такі, як наша планета Земля, Марс, Юпітер, Сатурн. Угу. Так, дійсно, також там є ще планета Венера і багато-багато інших, там Юпитер, Уран, і багато-багато інших планет. Сьогодні ми хочемо продовжувати розповідати вам про нашу сонячну систему, і зараз наші цікаві факти вам розкажуть про них. Привіт, хлопчики та дівчата! Готові дізнаватися сьогодні більше цікавинок про сонячну систему? Ви вже знаєте, що таке сонячна система та скільки планет до неї входить. Так ось, всі ці 9 планет обертаються навколо своєї осі і одночасно навколо Сонця. Сонце має гравітаційну силу, тобто силу тяжіння. Тому планети обертаються навколо нього завжди на однаковій відстані і не відлітають у відкритий простір космосу. Сонце, в свою чергу, теж обертається навколо центру галактики разом з іншими небесними тілами, а також навколо своєї осі. А чи знали ви, мої дорогенькі, що у деяких планет є супутники, які обертаються навколо них? Наприклад, супутник нашої планети – це Місяць. Подібні місяці є і в інших планет. Маша, які породи псів ти знаєш? Ой, йоркширський тер'єр, боснійський терняк, італійський волк, і чихахуа, і дуже багато ще пород. А яка порода тобі найбільше подобається? Навірно, йоркширський тер'єр – це такі маленькі собачки. Так, дійсно, це такі маленькі, дуже дивовижні, швидкі, енергійні, веселі песики, які подобаються усім. Але минулого разу, наскільки я пам'ятаю, ти все ж таки розповідала нам про немаленьку собаку, це був італійський вовк, а сьогодні ти приготувала для нас якусь іншу породу, здається. Так, про боснійського терняка. Це дуже спокійна, не агресивна собака, але вона достатньо велика. І дві таких собаки можуть спугати медведя, а одна може спугати цілу волчу стаю.
Так, дійсно, зазвичай великі собаки нас трохи пугають. Але буває і таке, що ці, здається, на перший погляд, страшні пси, вони здаються нам злими, а насправді вони бувають спокійні, слухняні і доволі добрі створіння. До речі, ще боснійський торняк, він від природи спокійний і добрий пес. А ще вони дуже непривередливі, тому якщо їх тримати, наприклад, в часному домі, то вони можуть спати навіть на холодній землі. Ось такі ці пси. Такі цікавинки ми знаємо, а наша наступна рубрика знає ще більше. Давайте подивимося. Боснійський торняк – розумний, кмітливий та доволі слухняний пес. Легко навчається та просто обожнює виконувати різні трюки. Зовні це спокійна, миролюбна собака. Іноді створюється враження, що торняк ледаче, але при найменшій загрозі собака блискавично готова до оборони. Витривалість боснійського торняка нерозумно ставити під сумніви. Вони можуть працювати в будь-яку погоду і при будь-якій температурі. Цим собакам потрібен простір і багато фізичних навантажень. Тому краще його частіше вигулювати і займатися дресируванням. До речі, Маша, ось коли ти читаєш або переглядаєш якісь там сюжети про песиків, от яку породу ти б собі завела? Я б завела небольшую собаку, маленьку, тому що больших я все-таки боюсь. У мене таке чувство, що мене ночі з'їдять. Вот. Наверно, йоршинський тер'єр і чихахуала все-таки. Так, дійсно, вони такі компактні і їх легко тримати, наприклад, замість кішки. Дехто тримає кішок вдома, а хтось тримає таких ось маленьких собачок. Друзі, у нас на сьогодні все. Ми розповіли вам і про сонячну систему, і про що ви там розповідали ще? Про собак. Так, а також вивчили ще англійське слово «жираф». Будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей. До свидання.